За моєю спиною Тернопільський міськрайонний відділ реєстрації актів цивільного стану. Сьогодні тут одружуються Василь та Людмила Лазарчуки. Запрошую почесних свідків розстелити і нашій прекрасній парі весільний рушник. Прошу. Через 62 роки. Ну, а вас, Василь Дмитрович, Людмила Юріївна, прошу взятися за руки і ступити на ваш весільний рушник. Чи сьогодні ви і надалі бути для неї найкращим чоловіком і робити все, аби вона була найщасливішою? Безумовно. Клятимся. Людмилі 83, Василю 88. Вперше одружилися в місті Дубровиця на Рівненщині 15 листопада 1958 року. Ми вже разом, це як одне ціле, нас вже не роз'єднати, тому що стільки років ми знаємо одне одного за поглядом навіть. Секрет довголіття в тому, що розуміння друг друга одне. Але в нас яскравим прикладом були мої батьки. Вони прожили 70 років в шлюбі. Пара переїхала в Тернопіль 50 років тому, розповіла Людмила Лазарчук. Каже, хотіли, щоб діти навчалися в обласному центрі. Тут знайшли квартиру за обміном. У нас родина вже два сина, кожного старшого два, двоє дітей, меншого один. І вже в нас троє правнуків. Так що ми вже багаті. Чекаємо четвертого правнука. Одружитися вдруге парі запропонувала заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Такий символічний день, як сьогодні, я вважаю, треба починати з такого прикладу, як ця пара. Це історія життя в 62 роки, історія подружнього життя, де було багато всяких, напевно, і проблем, і складнощів, але вони це зробили, і вони для усіх нас мають бути зразком того, як потрібно проживати сімейне життя. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.